Ці випускники називають себе олімпійськими, адже коледж, на той час ще технікум, закінчили у пам'ятному 80-му році. Навчалися у групі, де на 30 дівчат був лише один хлопець. Ми приходили, які ще йшли просто, тому що понравилось бути працівником торгівлі. І йшли. То, що платили стипендію, дівчинки могли купити косметику. Ми навіть вчилися ще на бухобліку, на арифмометрах навчили. Ми працювали, вчилися рахувати на рахівницях. А це вже ті, хто навчається у Хмельницькому торгівельно-економічному коледжі зараз. Презентують смаколики власного виробництва, зокрема і особливе печиво з абревіатурою закладу – ХТЕК. На майбутнє відкрити свій ресторан і також доставляти людям радість, щоб вони не просто прийшли в мій заклад і поїли, а гарно відпочили, отримали задоволення від того, що вони зайшли в цей заклад. Окрім технологів, у коледжі готують ще й товарознавців. Звертаємося з проханням розрекламувати кондитерську продукцію так, щоб її захотілося придбати. Вся випічка свіжа, домашня, смачна. Тут все з натурального, дешево, можна купити, поїсти. О, шоколад. Смачно. Дійсно смачно, м'якеньке таке. І недорого. А ось тут, наприклад, навчають вишукані сервіровці. Загалом навчання у коледжі здійснюється за 8 спеціальностями. От 50 років ми готуємо фахівців для всього регіону, для закладів ресторанного бізнесу, а також для торгівельної галузі. Ми відкрили нові спеціальності – фінансовий кредит, оціночна діяльність, де вчать оцінювати нерухомість, діловодство, користуються попитом наші випускники. І останні 2 роки ми готуємо бухгалтерський облік, тому що було проведено моніторинг ринку, і фахівці потрібні, і фахівці інформаційна діяльність підприємства. У структуру Київського національного торгівельно-економічного університету Хмельницький коледж увійшов 18 років тому. Це дало змогу втриматися на плаву у непрості часи, а ще отримати доступ до ресурсів вишу. Вони беруть участь в різноманітних наукових, культурно-мистецьких, спортивних заходах, які відбуваються на базі університету, користуються бібліотекою сучасною нашою. За півстоліття заклад підготував більше 16 тисяч спеціалістів. Чимало фахівців, що працюють у торгівельній галузі Хмельницького, навчалися саме тут. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.